Вітаю всіх. В рамках третього українського кримсько-татарського фестивалю «Кримський інжир» ми зібрались тут. Цей фестиваль буде проходити сьогодні і завтра. Відбудеться декілька дискусій, нагородження переможців конкурсу та читання фіналістів. А наша панель сьогодні має назву «Минуле заради майбутнього. Як історії очевидців творять культуру пам'яті». І обговорювати це ми будемо з нашими гостями. Поруч зі мною журналіст, публіцист та історик Вахтанг Кіпіані, засновник музею архіву преси та головний редактор «Історичної правди». Пане Вахтанге, вітаю вас. Також з нами Мавілія Халіл, журналістка та, що головне для нас сьогодні, редакторка проєкту «Тамаровара». Вітаю вас, пані Мавілія. І на онлайн-зв'язку з нами історикиня і авторка кількох книг про історію кримських татар минулого століття Гульнара Бакірова. До речі, інтернет підказує, що і кандидатська дисертація пані Гульнари була на тему «Національний рух кримськотатарського народу за повернення на історичну батьківщину». Вітаю, пані Гульнара. Сподіваюся, нас чути добре. І також у запису з нами журналістка та ведуча Надія Фемі, і для нас сьогодні важливо, що вона є співзасновницею проєкту «Мектуплер», що перекладається як листи. Про це я розповім згодом. І як ми бачимо, всі наші гості мають безпосереднє відношення до теми програми. Всі вони мали справу не тільки з історичними книжками та документами, а й безпосередньо із людьми, які були очевидцями історії, і тому іноді проти своєї волі і її частинкою. Ще раз нагадаю тему нашої панелі «Минуле заради майбутнього. Як історії очевидців творять культуру пам'яті». І почнемо з того, що таке взагалі культура пам'яті. Це перше питання до вас, пане Вахтанге. Як ви це розумієте? Культура пам'яті? Дякую, Рустеме. Я не академічний історик, тобто я, в принципі, на жаль, такі речі, як культура пам'яті в інституті не вивчав. Я це вивчав в полі, розуміючи, що коли моя журналістська робота пов'язана з історією постійно стикається з проявами або з моментами, які стосуються історії, то мені було важливо фіксувати будь-що, що стосується збереження пам'яті про те, що було. І негативної, і дуже позитивної, яскравої. І тому от з самого початку журналістської і роботи історика, і журналістської роботи я намагався збирати джерела про пам'ять. Чи це були газети, чи це були усні свідчення, чи це були якісь летючки одноразові, які один день випускалися і начебто неважливі в контексті історії. Але тепер через 25-30 років я бачу, що часом, щоб проілюструвати життя якоїсь людини, бракує саме цього маленького клаптика паперу. Тому культура пам'яті – це все, що нас ніби оточує, але водночас зафіксовано. Бо часто старші люди кажуть, а от в моєму дитинстві було так. Колись Євген Сверстюк, знаменитий філософ, казав, його питали про джерела ностальгії, він казав, мій велосипед завжди в дитинстві їхав набагато швидше. Очевидно, от фіксування цього велосипеда і є теж частиною пам'яті. І якщо ми накопичимо, запишемо, знімемо на відео, відскануємо максимально багато, то через певний час у майбутньому буде легше відтворити наш час. Бо зараз, здається, ми все знаємо, що зараз відбувається. Але через 10 років написати історію цього дня буде доволі важко. Бо дуже багато людей не купить газету сьогоднішнього дня, не зробить скріншот з екрану якоїсь новини скандальної чи важливої цього дня. І тому пам'ять, вона трошки просяде. І очевидно, що ми знаємо про минуле, відверто кажучи, не дуже багато. А в випадку кримських татар ми знаємо дуже мало, оскільки з кінця 18 століття Російська імперія вирубала цю пам'ять фізично, могильні камені, перейменування топонімічних об'єктів, виселення людей кількома хвилями, і, звісно, депортація 20 століття, яка вирвала людей з рідних домів. Тому розмови про це певною мірою повернення або спроба відтворити. Бо у кожного з вас, я не кримський татарин, але у вас є родинні пам'яті про цю історію 20-го, приміром, століття. І якщо ви максимальними джерелами чи інструментами зафіксуєте цю пам'ять, то вашим онукам буде легше ніби зрозуміти, що було. Тому те майбутнє – це те, що ми не записали або можемо ще записати сьогодні і вчора. Пані Гульнаро, пан Вахтанга сказав, що він не академічний історик. Що з більш наукової точки зору тоді історія пам'яті? Як ви це розумієте? Я вообще-то, конечно, задумалась, я академический историк или не совсем, потому что у меня действительно был такой большой период в жизни, когда я писала действительно академические работы, и в том числе и диссертацию по той теме. Удивительно, как это, Рустем, вы из каких источников вы узнали название темы, поскольку
наша очень, работа це знаете, знати. то, чем занимаются наши академические историки, это, ну, об этом знают только они сами, как правило. Добре. Вот. Як ви Но что розумієте действительно це? очень важно, что все-таки академическая история нужна, и Вахтанг, конечно, об этом тоже знает, потому что он поскромничал и сказал, что он действительно не совсем академический историк, ну, поскольку он опирается в своих исследованиях на архивы, то есть на, в общем-то, объективное знание, да, то он тоже может быть, ну, спокойно себя причислить вот к тем самым историкам академическим, хотя, конечно, наличие, например, каких-то архивных данных совершенно не означает, что историк автоматически становится академическим. Конечно, вот в исторической памяти, то есть, в общем-то, в такой академической науке существует разделение на историческую память, на какую-то объективное историописание, да, но все-таки здесь очень важна, конечно, позиция историка, который занимается популяризацией исторических знаний, потому что на самом деле толстые книжки, которые и Вахтанг писал, и я писала, просто если бы не, мы знаем, да, если бы вот не удивительная промоция, такая скандал вокруг книги Вахтанга, скорее всего, этот солидный том прочли бы, по меньшей мере 100 человек, плюс 101 автор и 102 издатель. Вот. Но у Вахтанга есть всегда в запасе человек, он знает его фамилию, который всегда занимается пропагандой исторических знаний, в общем-то, со знаком минус, но нечаянно является вот таким промоутером его творчества и объективного исторического знания в том числе. Так что, поскольку у нас такого нет промоутера, наши академические книжки читают хуже, но, слава богу, вот есть такая возможность у меня, например, заниматься вот этой самой популяризацией исторических знаний. И я не скрываю того, что я опираюсь в своих передачах, в своих статьях для колонки, для страниц крымской истории, конечно, на вот эти самые свои научные изыскания. И вот очень важен вот этот самый переход, да, когда академическое знание становится популярным историческим знанием. Вот это как раз очень важный такой переход, потому что это и становится со временем исторической памятью и фиксируется в массовом сознании. И вот именно по этой причине очень важно, чтобы вообще академическое историческое знание существовало, потому что на монографии, на вот эти хорошо фундированные, верифицированные с научной точки зрения работы опираются историки-популяризаторы, к каковым я себя тоже отношу, и потом, в общем-то, у людей в массовом сознании и, соответственно, в исторической памяти откладываются вот эти самые знания, называете где-то мифы, где-то мифологемы, где-то объективное какое-то знание. Конечно, это все иногда очень интересно интерпретируется в голове, потому что иногда общаешься с людьми, да, и потом они тебе как-то, то есть я понимаю, что этот факт был, например, в моей книге или в моей передаче, но потом это так причудливо интерпретируется, что даже диву даешься, как это так получается у людей. В общем, у каждого историка очень много на этот счет всяких таких любопытных, иногда смешных примеров, но как бы то ни было, конечно, историческая память и вот эта самая культура формирования исторической памяти в значительной степени зависит от того, что мы называем публичная история. То есть объективные телепередачи, объективные учебники школьные. Это вообще школьные учебники, это отдельная история, потому что все здесь присутствующие в разное время учились, например, по примерно одним и тем же учебникам, и это были в значительной степени учебники, в которых было немало советских штампов, например, что там говорили о крымских татарах, мы очень хорошо знаем, если у нас будет время, мы можем еще А чи може взагалі історія бути об'єктивною? От ви кажете об'єктивно.
История, да, это я понимаю, это вопрос такой, который любят журналисты говорить, и он считается каверзным, но, конечно, она объективна, потому что, ну, знаете, например, если Вторая мировая война началась в тот день, в конкретный день, да, а не в другой какой-то день, вот это объективная часть, там, или битва на Калке, или Грюнвальдская битва, да, это объективная часть истории. Но есть, конечно, момент интерпретации, и он очень зависит от мастерства историка, от того, где он учился, владел ли он ремеслом, как он проинтерпретировал и поработал с этими источниками. Ну вот тут здесь присутствующие, кто учился на ИСПАКе, конечно, знают этот, ну, мною любимый предмет источниковедения, где на протяжении нескольких лет историкам преподавали, насколько важно заниматься критикой источника. И если есть, например, источник, это не факт, что он, ну, скажем так, объективен, да, потому что есть источники происхождения властного, да, и из них, например, мы узнаем, что в 1944 году, 18 мая, началась депортация крымских татар. Это объективное знание. Но есть там, вот в этих самых источниках, грубые фальсификации, например, в источниках официального происхождения там сказано, что 191 человек погиб во время эшелонирования. Очень многие, даже профессиональные историки, дают эту цифру как объективную. Но при этом, когда мы общаемся с очевидцами событий, мы понимаем, что это была некая средняя цифра, которую чекисты, которые НКВДисты подавали в своих телеграммах, в своих отчетах. Точно так же и статистика смертности первых лет изгнания, которая зафиксирована в документах НКВД, в значительной степени отличается от того, что мы можем услышать от очевидцев событий. Ми почали Ну, в общем, говорити это вообще про отдельная джерела. история, я не хочу далеко углубляться. Ми почали говорити про джерела. Я думаю, що тут якраз вчасно сказати про два проекти, авторки якого тут і редакторки якого тут або присутні, або записані. І перший проект, про який я хотів би розповісти, він має назву «Мектюплєр», і в ньому розповідається про долю звичайних людей, невідому широкому загалу. Я попросив пані Наджія Фільмі розповісти, що ж це за проєкт. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла. Проект «Мектюплєр» – это проект, основанный на реальных письмах крымских татар разных поколений, которые они писали друг другу. Собственно, это документальный проект, и в нем нет ни слова выдумки. Вместе с тем, это все воспринимается как захватывающий такой сериал, потому что каждый эпизод – это отдельная история одной семьи. И с помощью этого проекта мы еще раз можем продемонстрировать вехи нашей истории. Как правило, так получилось, что история нашей трагической. И каждое поколение сталкивается с серьезными вызовами, с серьезными историческими перипетиями, в котором приходится жить, которые приходится преодолевать. И через все это красной нитью проходит Крым, тема Крыма, любви к родине, тема возвращения к родине. И это вот для нас оказался неожиданно увлекательный проект, не только в силу того, что это что-то новое и необычное, что вот появилось в нашем медиапространстве, но и в силу его документальности и силы каждой этой истории. Проект «Мектюплєр» – это рассказ о судьбах людей с помощью писем, настоящих писем, которые они писали друг другу. Самое старое письмо у нас в нашем проекте на данный момент – это письмо 1944 года. Самое раннее письмо – это 2016-2017 годы, и тем интереснее прослеживать эту связь поколений. Наступне питання, яке мені задала Наджія, чому автори проєкту обрали саме звичайних людей, а не якихось відомих людей? І от що вона нам сказала. Когда мы проходили
на уроках литературы у нас были такие уроки, посвященные переписке выдающихся личностей, не знаю, переписка Белинского, да, переписка Пушкина. И это всегда такой очень благодатный материал для того, чтобы понять эпоху. Какие-то мелочи, которые воссоздают картину того, чем жили люди, какие были настроения, что болело, что волновало на самом деле. И, наверное, да даже как-то читала, что если сегодняшнему современному человеку почитать, о чем писал Моцарт своей семье, то это покажется очень странным, да, но это вот такова была эпоха. Это такой слепок исторического периода. И почему в нашем проекте «Письма простых людей» оказалось, что это еще интереснее, поскольку простые люди это в свои письма вкладывали свои ежедневные какие-то чаяния, да. Во многих письмах, которые мы прочитали за время этого проекта, вот люди интересовались такими вещами, которые вот начинают оживать в твоей памяти только когда ты с этим соприкасаешься. Например, в письмах вот 90-х годов, когда люди, уже вернувшиеся в Крым, писали, например, в Узбекистан, ты вдруг понимаешь, вспоминаешь про то, как в Крыму в 90-е годы сидели люди без света, когда были веерные отключения, да, как делали уроки при свечах, и какие были трудности, как дорожали продукты, и цены не успевали, вернее, зарплаты не успевали за этими ценами, и как было тяжело экономически, как было тяжело строиться. Это история моей семьи в том числе, и благодаря тому, что мы этот пласт подняли, мы получили вот обратную связь, люди говорили, да, мы уже стали забывать, с какой ценой нам доставалось возвращение в Крым. Да, вот действительно мы через все это прошли. И вот, на мой взгляд, судьбы простых людей оказались еще более интересными для исследования. Другий проект, про який ми будемо говорити, проект Тамарвар, що перекладається як коріння. Це мультимедійна платформа, метою якої є збір історій депортації. Ці історії розповідають люди, що пережили цю страшну трагедію. Пані Мавірє, від вас кілька речень про цей проект. Доброго дня всім. В першу чергу, це не нова ідея, тобто історії депортації збиралися журналістами во всі часи з моменту і повернення, і з моменту радянських часів взагалі, і історій накопичилося багато. Але дуже важливе те, що ми хотіли зробити, це, по-перше, щоб вони були зібрані в одному місці, тобто, коли ми кажемо про депортацію, ми заходимо на сайт Тамарлар і ми розуміємо, про що це, так? І другий дуже важливий момент. Ми запропонували онукам та дітям депортованих записати своїх дідусів та бабусів. Це дуже важливо, бабусь. Це дуже важливо, тому що, по-перше, вони самі знайомляться з цими історіями. По-друге, вони самі проникаються цими історіями і вони дають змогу іншим людям послухати. Друге важливе, про що казала Гульнара Ханум, що це вони свідки цієї трагедії, і вони є свідки злочину, і вони про це розказують. Ми питаємо завжди, скільки людей померло з вашої родини в вагоні, скільки людей померло в перші роки депортації. І це дає нам змогу розуміти, що цифри, які є офіційними, про які казала Гульнара Ханум, що вони дуже далекі від реальності. І це такі важливі крапки, на які ми звернули увагу суспільності в рамках проєкту Тамарлар. І я вважаю, що це дуже важливо робити зараз, але те, що зараз мене трохи лякає, це те, що молоді люди в Криму не дуже заохочені до цього проєкту, і вони присилають ці історії нам не дуже рідко. Тобто це така проблема того, що наступне покоління, яке вже народилося в Криму, воно вже чи не хоче чути, чи їм не цікаво це, і тут виникає проблема, на яку ми зараз маємо дати відповідь, тому що це важливо.
це частина нашої історії, і зараз ми її можемо зібрати від тих людей, хто є свідками цієї історії. Так, а ви досі не знайшли відповіді, як ангажувати аудиторію на це? Ну, взагалі, проблема не в тому, щоб аудиторія передивлялася цей сайт і так далі. Зараз ми використовуємо соціальні мережі, і кожна історія поширюється через соціальні мережі. Але проблема в тому, щоб донести до людини, що важливо записати свого дідуся або бабусю, тому що пам'ять, вони помирають, і пам'ять уходить з ними, і у вас ніколи вже не буде можливості їх запитати про це. Ну, наприклад, в мене, я дуже добре пам'ятаю, в мене там до років 15 я взагалі про депортацію мало що знала. Дуже в родині так оберігали нас від цієї теми, вона була болюча для батьків, для дідусів та бабусі. Тільки коли там мій батько ходив пішки, це була традиція така 90-х, на площу Леніна в Сімферополь, я розуміла, що щось коїться. І коли я вже була в такому віці, я вже змогла запитати, а що це? Про що це? І вони почали розповідати. І в рамках проєкту Тамерлар я приїхала додому, я їх записала, я їх запитала вже системно. І це було дуже важливо для мене в першу чергу. Здається, депортація – це настільки велика травма для народу протягом кількох поколінь, що знання про неї нікуди не зникне, воно якось зацементовано вже у національній свідомості. Всі кримські татари знають про депортацію, про ранок 18 травня 44 року, про вагони для худоби, про довгий шлях та життя перших років на межі взагалі життя та смерті. А навіщо про це говорити сьогодні? Хіба недостатньо того, от наскільки важко, хіба недостатньо того, що вже ми знаємо? Ну, що вже якщо було можна, я тут за ці відповім. роки? Вахтанг дуже круто сказав про те, що через 10 років про цей день, ну, якщо ми зараз не сфотографуємося разом, так, і не залишиться відео цієї дискусії, ми вже, мабуть, не Вважаєте, згадаємо. що не було? Так, вважаєте, що не було. Депортація, чому зараз, ну, ми вважаємо, що вона вписана? Тому що в нас є свідки ще живі. Наприклад, коли ми будемо згадувати про там 1783 рік або про 1917, ну, немало можливості в Челебіджі-хана запитати про щось, так? І це вже не так обговорюється, і ми вже не дуже чітко розуміємо, що тоді відбувалося. І так буде саме і з депортацією. Якщо ми не зробимо це зараз, якщо ми не зафіксуємо кожні ці спогади, які ще залишилися, це 44-й рік, люди вже помирають. І якщо ми не зробимо цього зараз, через покоління про депортацію будуть згадувати так само, як про 17-й рік. Щось було, ну, я кажу не про середовище істориків, а про середовище молоді, звичайної молоді, з якою я спілкуюся, якою я розумію, що вони знають, хто такий Челебіджі-хан, так, і вони так само будуть знати, що була депортація. Але не буде розуміння цих тонкощів, через які ми пройшли і які сформували наші цінності сучасні, нашу культурну спадщину, тому що ми її в депортації майже загубили, але зараз завдяки тому, що ми змогли зберегти, ми зараз це все відновлюємо, в нас є така можливість. І тому це дуже важливо розповідати про це сьогодні, поширювати це, питати молодь, а чи є у вас дідусі, бабусі, вони можуть, запишіть їх, надішліть нам це відео. Ми вже зробимо так, щоб воно залишилося в історії. А чи Можна я додам? Тут дуже важливий момент, що треба записувати тих, хто були свідками, безумовно. Але є джерела другого так мовити, рівня, коли вже немає бабусі чи дідуся, але є батьки народжені там десь в Карші, чи там в Самарканді, там, чи на Уралі, чи в Іжевській, там, чи як він там називається, області. І вони ще, ну ніби живі, так? Але їм вже все рівно 50-60 років. І це покоління вже теж відходить. І відповідно, якщо вони не розкажуть історію своїх батьків, які вони, це вже буде, можливо, знаєте, переказано не тими словами, або, можливо, дещо призабуто, а дещо додумане, бо подальше життя, от як пані Гульнара казала, що іноді наші сюжети стають вже усним приданням. Таке може бути, але в будь-якому разі цінність оцих свідчень людей, які не зазнали депортацію, але бачили такі сходини людей, які зустрічалися там раз на рік і щось згадували, це теж важливо, бо покоління вже, яким 30 років, цього навіть теоретично не можуть уявити. І тому, грубо кажучи, фіксація будь-яких джерел, будь-яких матеріалів, вона може колись вивести історика на якісь ширше узагальнення. Бо, приміром, я трошки відійду від теми, історія там будь-якої політичної,
політичної еміграції чи депортації, це історія мас людей. Але водночас часто виникає питання, а що вони їли? А як вони виглядали? І я, працюючи з матеріалом української діаспори, якось привіз кілька фотографій, де людина стоїть на кухні, десь там в Німеччині чи в Франції. І історик, і письменниця Марина Гримич, коли це побачила, сказала, Боже, це ж розкішний матеріал. Ми ніколи не бачили побуту людей, які от пішли з рідної землі назавжди. І вони з цими кастрюльками і так далі, фактично етнографу чи антропологу цього явища, яким була політична еміграція, неймовірно прислужиться. Бо не без цього фото, грубо кажучи, пазл не складається. Тому треба максимально записувати, як це було, як жили, як говорили з сусідами, що їли, що змінилося. Я часом заходжу в кафе, які називаються кримськими чи кримсько-татарськими, я замовив лагман, зробив фотографію. Кілька кримських татар моїх друзів пишуть, це не кримська страва, бо це, очевидно, що не кримська, бо її взяли у Центральній Азії і так далі. Але ж це теж цікаво, бо потім через багато років люди будуть заходити до кафе і будуть знати, що це класична страва вашого народу. Тому, грубо кажучи, фіксація різних спогадів, отаке було, але таке відійшло, а це з'явилося. Це ж життя, ми запозичуємо різні звички, моду, і тому, грубо кажучи, треба фіксувати все. І ставячи, може, одну з крапок, перед самою війною, перед самою окупацією Криму я був у Сімферополі в черговий раз і пішов до бібліотеки Гаспринської, ми якраз там з Валерією Ханум побачились, саме в той день. І я прийшов працювати з матеріалами про пресу кримських татар. І виявилося, що в найбільшому сховищі пам'яті у Криму немає кількох важливих газет про повернення. Наприклад, кримсько-татарської газети «Ватан», яка виходила в Старому Криму. Журнал «Ватан», який був через рік, був, а газети, першої газети на рідній землі, там нема. Уявіть, значить, якщо її немає в бібліотеці Гаспринського, значить в усіх дослідженнях кримсько-татарських істориків і інших її нема. То означає, що історія починається не в 87-му, а починається в 88-му. І так далі. Тобто, грубо кажучи, чим більше ми назбираємо зараз, тим повнішою історія вашого народу і взагалі історія світу буде через якийсь час. Скористаються чи ні, це вже інша історія. Але записати треба, відкласти треба, відсканувати треба, розпитати, хто ці люди на фотографії, треба вже. Бо хтось згадає оцю тьотю, оцього дядька, але не буде знати інших. Але через 10 років і цього персонажа вже не буде можливості ідентифікувати. Тому не можна зловживати часом. Треба робити тут і зараз. Я звертаюся до кримців, які є вдома на батьківщині, на окуповані, але вони мають це зробити зараз, навіть не бачачи в цьому великого сенсу. От зробіть, завантажте і забудьте, якщо це буде принаймні якась користь для історії, що ви вже можете зробити. Тоді трошки про забудьте, бо якщо ми говоримо не тільки про збір інформації, а взагалі про тему депортації, яка лунає постійно і в творах, і в матеріалах, і завжди вона згадується не тільки у травні, то чи не є передача і таке постійне мусування цієї теми ще й передачею не лише інформації, не лише пам'яті, а й травми, що може заважати рухатися далі? Мені здається, депортація вже через покоління – це не травма, це пам'ять. І це дуже важливо. Я розумію, що коли я, наприклад, збирала минулого року історії повернення кримських татар, я просто поїздила Кримом і записала ці історії. Я розумію, що для мене це феномен, тому що коли вони розповідали про те, як вони поверталися, і в них вже було все в Середній Азії, але вони все кидали і поверталися, і я цього не розуміла. Тобто зараз третє вже покоління, і я не розумію, як це можливо. Але для мене їх спогади – це передача пам'яті, це передача, в мене з'являється розуміння, чому я така і хто я така. Тому що цінності сформувалися саме цим шляхом. І я думаю, що, звісно, для того покоління, котре пережило депортацію, для наших батьків, і десь в наших генах також це є травма. Але коли ми про це кажемо, ми передаємо в першу чергу пам'ять. І як сказав пане Вахтанг, це дуже важливо навіть про те, що вони їли, який в них був побут та все інше. Це дуже важливі деталі, які дають нам розуміння, хто ми такі є. І мені здається, що коли ми передаємо цю пам'ять, ми краще розуміємо себе. І трошки тоді про пам'ять поговоримо. От узагальнимо трошки, пане Вахтанге, коротке питання до вас.
кажуть, що відсутність пам'яті це крок до маніпулювання людиною. Ви згодні з цим чи це Погоджуюсь. перебільшення? От в моїй юності, це вже 30 з копійками років тому, вийшов роман відомого киргизького письменника Чингіза Айтматова «Плаха». Це була бомба для закритого і затхлого радянського літературного навіть життя, і тоді всі про це говорили. В чому суть, от, хто не читав цього роману, що якщо у людини відібрати пам'ять, він стає манкуртом і може діяти всупереч і навіть проти своєї батьківщини, своєї родини там, і так далі. Вибачте, ми сьогодні ми живемо в такий ніби цифровий, такий сучасний час. Подивіться на новини з Криму. Частина ваших співвітчизників, наших співвітчизників є відвертими колабораціоністами, і вони діють всупереч інтересам, стратегічним інтересам народу. Коли там скорочується мережа там, шкіл, навчання рідною мовою, відбуваються шалені, взагалі не бачені, я думаю, в інших країнах і не чуті нормальними людьми репресії щодо віруючих людей на території Криму. Ну, тобто це катастрофа. І робити вигляд, що цього немає, це фактично ставати тими манкуртами, про які писав Айтматов. Ну, і, в принципі, цей сюжет в літературі не новий. І тому треба пробувати зупиняти своїх там, співвітчизників, сусідів, знайомих, родичів від того, щоб ставати цими манкуртами. Іноді здається, що я нічого поганого не роблю, я просто пішов, проголосував на виборах. Я нічого поганого не зробив, я просто вступив до якоїсь лоялістської до окупаційного режиму організації. Ну, начебто, я ж там розвиваю кримсько-татарську культуру, мову там, чи літературу. Ви подивіться на досвід народів там, фіно-угорської групи, які живуть на території Російської Федерації. Ерзя, марійці, удмурти. Чи вони зберегли свою національну культуру? Та нічого подібного. Їм дають можливість погратися, а потім забирають, висмикують, вибивають, вбивають найактивніших. І це насправді відбувається сьогодні і в Криму. Тому збереження пам'яті і тут, на території, де це можна робити вільно, і в Криму, де це можна робити не так відверто, але тим не менше це треба робити, тому що ви просто ще одному поколінню, хоча б поколінню своїх дітей, даєте можливість зрозуміти біль. Травма це все-таки таке дуже персональне. Але біль, він, я думаю, має залишатись назавжди. Як у євреїв залишається біль про вбитих в час Голокосту, або в українців, які загинули в час Голодомору. Я не думаю, що треба робити так, щоб цей біль щез. Він має бути, звичайно, не в один день, коли там в листопаді День пам'яті Голодомору чи в травні День пам'яті депортації. Але тим не менше він має бути, люди мають пам'ятати, що прийшов ворог, прийшов той, хто забрав. Навіть це іноді був сусід, але все одно він працював на ворога. Це не була його воля. І тому, відповідно, в цьому і народжується нація. Коли є об'єднання біллю, але водночас об'єднання великими справами, які теж в історії кожного народу були. І великими фігурами, які були, яких ми сьогодні згадали. Ми згадали нашого сучасника Мустафу Ага Джемілєва. Ну, очевидно, що без таких постатей нація не відбудеться, вона не буде повноцінною. І тому пам'ять про те, що ці люди великі, що ці люди були цеглинками в нашому майбутньому, треба передавати будь-якими методами, інструментами і цифровими, зокрема. На цей роман, що ви про який ви розповідаєте, я розповім іншим романом. Є такий письменник, Нобелівський лауреат Ішигуро Кадзо, він написав роман «Похований в Велетені», і в ньому розповідається про дракониху, що виробляє магічний туман. Цей магічний туман знищує пам'ять, і саме знищення пам'яті, завдяки тому, що люди не пам'ятають про ті конфлікти, що були, вдається деякий час утримувати мир там, між британцями та саксами. І тут тоді питання, чому важливо пам'ятати? Може іноді навпаки краще забути, бо іноді історія ж вона навпаки роз'єднує? Дуже проста відповідь. Наприклад, між німцями і французами були сотні років воєн. Між поляками і німцями були сотні років воєн. Між українцями і поляками, між українцями і євреями, між українцями і кримцями. Ця історія дуже непроста. Тобто зараз її часто подають як історію тільки співпраці, але це була історія набігів і історія винищення взаємного. Там кримці під Києвом, козаки в Криму або в Ногайському степові. Тобто я вважаю, що треба просто говорити про все, і це знання всього, воно робить людину повноцінною. Не можна відбутися, якщо пам'ятати тільки про Нобелівських лауреатів єврейського походження і не знати і не говорити про Голокост. Не можна відбутися, говорити про там, Віталія Кличка там, чи знаменитих наших спортсменів і забути про трагедію людей, які загинули в 20 столітті і стали підмурівком для нашої державності. Тому треба треба говорити і про пам'ять, і
відтворювати там те, що можна відтворити, але водночас треба, звичайно, не бачити в кожному сусідові, полякові, євреєві, росіянинові там, чи що, ворога, якщо він не проти тебе, якщо він готовий зберегти твою пам'ять, підтримати, зацікавлений бути. У Польщі, наприклад, існує феномен, в багатьох містах є єврейські заклади, кафе, музеї і так далі, без євреїв. Просто тому, що місцеві поляки вважають, що треба зберегти частину польської історії в такий спосіб. Бо колись у Кракові, чи в Варшаві, там, чи в інших містах євреї складали 20, 30, 50% населення. І сьогодні неправильно робити вигляд, що цього не було. Тому, відповідно, там історія, наприклад, нещодавно був в місті Приморськ Запорізької області, історична назва Ногайськ. І там молоді люди хочуть відновити цю назву. Населення опирається. Але я думаю, що якщо є люди, які поставляться за мету, через якийсь час красива історична назва Ногайськ повернеться. Не тому, що там будуть жити ногайці, але треба говорити про те, що це було. І місто починається саме з їхніх поселень. Ну і так далі. Тому думаю, що ми можемо зробити багато навіть для тих, хто вже ніколи нам за це не подякує, просто ми це зробимо для себе. Я підключив до цього той запис, що ми зробили з журналісткою Надією Тємі. Ми спитали в неї, що сьогодні кримські татари знають про життя свого народу після депортації, на чому базується це знання. Давайте послухаем, что она відповіла. Наше знание о жизни нашего народа – это прежде всего вот та информация, которую мы получали с поколения в поколение. Например, моя бабушка рассказывала нам, как они жили в Крыму там, до депортации, да, например, вот эти вот, она рассказывала про чаирные сады, про то, какие были садоводы, как с одного дерева люди, садоводы, умельцы, собирали по 2 тонны яблок, и настолько были урожаи обильные, что эти деревья приходилось подпирать множеством подпорок, чтобы дерево могло выдержать этот урожай. То есть из таких мелочей, да, мы вот из поколения в поколение устным образом в основном передавали эту информацию. И сегодня у нас есть возможность, то есть у нас не было возможности в депортации проводить такие какие-то социологические исследования, проводить этнографические исследования. И очень много материала сегодня утеряно. Что касается истории, которую мы не знаем. Например, сегодня рожденные в 90-е годы уже не помнят, как происходило возвращение. То есть они уже не застали этот период конца 80-х и начала 90-х. Когда они уже подросли и стали осознанными, для них они уже жили в Крыму, и материальное состояние уже более-менее позволяло как-то жить нормально. Те, кто, например, были участниками национального движения, те, кого мы сегодня называем ветераны национального движения, сегодня тоже, я считаю, у нас нет вот той такой устойчивой связи с ними, да, для того, чтобы мы могли почувствовать эту преемственность. Вот. Сегодня национальное движение тоже переживает определенный кризис, на мой взгляд. И поскольку вот те наработки, те какие-то уникальные моменты, которые происходили в национальном движении, они сегодня тоже являются достоянием историков, которые изучают этот период, но они не настолько широко популяризированы вот в нашем медийном пространстве. У нас есть много каких-то интервью с ветеранами национального движения, да, но они проходят мимо молодого поколения в силу того, что это их немножко не их контент, да, который бы их привлек. Наступне питання, пані Гульнаро, до вас. Я звернув увагу, що про історію кримських татар, якщо брати роки після депортації, написано в першу чергу про кримськотатарський національний рух. А ми сьогодні говорили про ці фото, наприклад, на яких зображено, як людина, кухня людини, що вона їсть, як вона живе, її побут. Якщо я захочу дізнатися про щось окрім руху, про звичайне життя кримських татар, то знайти щось про ці роки в житті після депортації дуже важко. Чому так сталося? Вот действительно, это на самом деле проблема, и я, в общем, продолжу сейчас и тезисы некоторые Мавеле, и Вахтанга. Действительно, вы совершенно правы, и в значительной степени это проблема, ну как сказать, лени, инертности, да и что и честно скажем, отсутствие вообще историков как профессии. Ну, например, в частности, у крымских татар. Потому что, ну вот Мавеле молодец, она занималась записью, ну вот насколько я знаю, да, истории участников национального движения.
по мере сил мы тоже там на телеканале АТР, и я лично этим занималась, и я каждый день сталкиваюсь вот с этой проблемой. Я, честно говоря, просто иногда не делаю некоторые программы, потому что у меня нет ни одного фото героя. А это не простой герой, это действительно был или герой войны, или герой национального движения. То есть настолько сложно найти вот эти самые материалы. И здесь, конечно, очень важно, если нас сейчас слышат, это вот эта самая инициатива людей. Потому что каждый день мы, историки, пытаемся воссоздать не только какую-то политическую составляющую, да, но просто узнать, как закончилась история жизни некоторых героев. Вот недавно у меня была программа про Шевкета Абдурахманова, до этого я писала о нем, я нашла в архиве следственное дело, это в Москве несколько лет назад, когда там было массовое рассекречивание, нашла документы по делу, это первый, это легендарный политический процесс, не какой-нибудь там проходной, процесс Шевкета Абдурахманова и Энвера Сеферова. Ну, вот с Энвером Сеферовым мне повезло в том смысле, что я дружила, не побоюсь этого слова, дружила с его семьей и с Гулизар Ханум. Теперь уже, увы, Раметле, покойная Гулизар Ханум дала мне массу материалов, рассказала много о супруге. А вот второй фигурант процесса, Шевкет Абдурахманов, там одна фотография, и невозможно найти родственников. И совершенно вот недавно, случайно, в интернете на меня вышла его знакомая, и представьте себе, выяснилось, что моя подруга является его родственницей. То есть люди вот эту информацию, действительно золотую для историка, очень важную, они считают ее или несущественной, или, то есть это та ложная скромность, которая не позволяет воссоздать очень многие страницы истории, визуализировать очень часто. И понимаете, она мне прислала такие фотографии, я была поражена. Знаете, Ален Делон просто отдыхает. Какие красивые лица. Вот очень важно, Вахтанг сказал об этом, потому что он каждый день тоже с этим сталкивается, как человек, который делает историчную правду. Это же очень большая проблема визуализация. А у меня еще была такая проблема, я давно занимаюсь историей крымских татар, и мне многие люди говорили вот буквально так: мы не знаем, как выглядели крымские татары. Вот мой товарищ 20 лет назад, когда я только начала заниматься там какими-то темами, он мне говорил, казанский татарин, он мне говорит: слушай, я всю жизнь, полжизни занимаюсь историей крымских татар, и я, не видел их. Вот ты первая, кого я вообще увидел. Это было в Москве. Вы представляете? И потом у меня возникла идея, вот эта вот акция Хатыра, и после уже акция УНУТ, сбора свидетельств. И вот мы пытаемся в рамках вот этой акции Хатыра воссоздать портрет, визуальный портрет крымских татар, такой собирательный образ разных эпох. И это действительно колоссально интересная работа, правда, конечно, очень сложно. И выяснилось, что у людей на руках масса фотографий. Это, конечно, парадокс, но они есть. То есть, их там масса это не то, что там, конечно, в нашем айфоне может быть больше фотографий личных, но это сейчас, это в эпоху, когда это вообще не проблема. Я говорила, Мавиле, не знаю, говорила ли, но Алиму Алиеву я точно говорила, что вот эта идея Тамырлар, она вообще потрясающая. Она замечательная, потому что она решает, по крайней мере, две очень важные задачи. Это, конечно, сохранение вот этих самых свидетельств и передача вот этого самого, такого экзистенциального, если угодно, опыта этих людей. Это очень важно. Стариков молодым. Вот эта связь, она поколений, она буквально на этом проекте возникает, мгновенно. Я это точно знаю, потому что сама свою маму записывала на телефон. К сожалению, она отказывается от профессиональной камеры, но это так. То есть вот это очень важные моменты, и я призываю всех, действительно, фиксируйте, Вахтанг прав. Каждое мгновение, каждая фотография может иметь такую ценность, что, об этом я могу просто часами рассказывать, поэтому я не хочу здесь ще сейчас по одному забирать питанню ваше для всіх, время. по останньому, я думаю. Пане Вахтанге, до вас питання.
З яких ще цеглинок складається культура пам'яті і що треба, щоб побудувати здорову культуру? Я думаю, що тут давайте ще одну годину додамо, тому що це філософське питання насправді. Думаю, що треба пам'ятати відповідальність перед минулим. Тобто є маса людей, які загинули, мріючи про щось, от що ми зараз маємо. От вільно говоримо. Але є маса людей, які просто реально загинули, які були вбиті звірячою, або не звірячою, або голодом, або в якийсь інший спосіб, і вони не скористалися цим правом. А ми маємо. То, відповідно, будь-яка людина, яка є не тварина, а людина, вона має бути вдячна тим, хто дав тобі таке право. Ми вдячні батькам за народження, ми вдячні батькам нації, Ви Гаспрінському, Кринці Шевченку чи комусь іншому за сенс цього буття, бо, значить, щось в цьому є. І, відповідно, ми маємо відтворювати це, створювати щось таке, щоб потім нам подякували або, принаймні, згадали майбутнє. І от тому політика пам'яті – це те, що ніколи не закінчиться. Не буде такого дня, коли кримські татари скажуть, ми поставили останній пазл в історію свого народу. Ні. В якомусь архіві на Заході чи на Сході знайдеться якась карта, чи знайдеться якась поштівка, чи знайдеться дивна фотографія. У мене, наприклад, мій дід, він мав російське прізвище Калінін. І, ніби росіянин, так? Але коли він помер, я поїхав в Новоросійськ, до речі, там багато кримських татар жили, і це моя перша зустріч з кримськими татарами там була в кінці 80-х років. І я подивлюсь старі фотографії і бачу якісь жінки в якихось дивних, скажімо так, східних халатах. І я показую своїй бабусі, кажу, а хто ці люди? Каже, та це рідні сестри мого чоловіка, тобто твого діда. Я кажу, це ж не русські? Каже, ні, вони житі. Вони ерзя. І в такий спосіб, я жив в одній квартирі кілька років, я міг би його розпитати про минуле. Але тепер я знаю, я передаю це знання далі, що там от є такий народ, є такі люди, в них така культура, в них нема майже суспільної репрезентації, бо в Росії вони гнані, і такими самими будуть гнані кримські татари, якщо не будуть опиратися, зокрема, не обов'язково через політику, але зокрема через виживання як своєрідний культурний етнос, який пам'ятає про минуле. І є, звичайно, сучасним, є в інтернеті, є в Інстаграм, є в Тік-Ток, є всюди, де треба бути, щоб бути сучасною нацією. Тому це доволі легко з одного боку говориться, але з другого боку треба просто не забувати, що все має значення. І як в відомих і фільмах, і книжках, що порухом крила метелика може весь світ змінитися. І от ніхто не знає, що справді стане початком кінця великих імперій і від чого національна пам'ять пробудеться. Тому збирайте, записуйте. Я вдячний за таку подвижницьку роботу, яка, я думаю, що ще буде оцінена. А якщо не буде оцінена, вона просто буде потрібна для збереження нації в майбутньому. Ми ще спитали в пані Надії Ефемі, яка в кримських татар політика пам'яті, от що вона нам розповіла. Сложно сказать, что сегодня есть какая-то сформированная политика памяти. Мы пытаемся не забыть. Мы пытаемся не забыть депортацию 1944 года, такую точку, то есть точку, которая у нас много таких, таких на самом деле точек, после которых там жизнь разделилась на до и после. Но 1944 это все-таки дата максимально близкая как минимум 3 поколениям. Ближайшим 3 поколениям крымских татар, 3-4, наверное, даже поколениям. И поэтому это то, что отзывается наиболее остро сегодня. Четко сформированной политики я не вижу и не чувствую. Все у нас сегодня держится на энтузиазме отдельных, наверное, лиц, людей, нашей интеллигенции, которые пытаются какие-то темы поднимать, какие-то пласты прорабатывать, продвигать. И часто это неблагодарный труд, это такой сподвижнический труд. Но я считаю, что мы пытаемся сегодня, с одной стороны, мы как бы не должны забывать, понимаете, мы находимся сегодня в такой интересной ситуации, когда, с одной стороны, нам важно не забыть свои корни, а вот наши болевые точки – это тоже составляющие на сегодняшний день нашей идентичности. Это те факторы, в какой-то мере, которые позволяют нам черпать нашу пассионарность. Да? Вот боль можно сублимировать по-разному.
можно уйти в депрессию, а для кого-то это станет каким-то таким движущей силой, которая вот не будет давать спокойно находиться на месте. Пані Гульнаро, останнє питання до вас, так жартома спитаю, але ж ми пам'ятаємо, що в кожному жарті є трошки мудрості. Що робити, щоб наступного року кілька істориків, що володіють пером, займалися не тільки науковою діяльністю, але й подали до кримського інжиру свій твір? Да, ну это, конечно, вопрос. Знаете, ну, конечно, дело в том, что я думаю, что для этого нужно, по крайней мере, чтобы был какой-то социальный запрос на такие произведения, да? Вот. Ну, очень сложный, конечно, такой вопрос. Не знаю, я вот лично я с удовольствием бы подала бы, да, но вы же какие-то исторические, публицистические работы не приглашаете на ваш конкурс, правильно? Художні. Вот. А все, знаете, я вот член украинского ПЭНа, да, и я знаю, что большая часть конкурсов это прозаики, поэты и, ну не знаю, там, люди, которые пишут художественную литературу. Ну вот когда будет востребована вот такого рода литература, там, я не знаю, научно-популярно-историческая, вот давайте здесь сделайте некую такую секцию, вот в рамках крымского инжира. Да. И тогда, вот поверьте мне, на самом деле, вот вы будете смеяться, это проблема. Потому что я всегда удивляюсь, ну почему у нас все вот эти премии, да, вот может, кроме Вахтанга, все остальные премии вот только ему вручают, потому что, ну, у него есть промоция, у него есть личный рекламный агент, вот. Но все премии, они все в области литературы, художественной литературе, понимаете? А ну, где какая-то пропаганда, реклама исторического знания, объективного исторического научно-популярного знания? Где она? Вот расскажите мне. Это вот у меня к вам вопрос. Где? Вот только вот в рамках наших таких встреч на Крымском инжире раз в год они есть. Ну, еще иногда мы с Вахтангом там что-то снимем. Все. А вообще востребованы у нас только поэты и художественные литераторы. Ну, и понятно, что историческая составляющая в их произведениях очень невелика. Ну, потому что зачем им писать какой-то исторический роман? Это же колоссальная работа. Написать, например, исторический роман, да? Это вообще отдельная история, потому что там нужна все-таки вот эта самая объективная историческая составляющая, уймища работы, и потом еще ввести вот эту самую художественную компоненту. Ну, але все ж таки добре, що поети і літератори все ж таки потрібні. Пані Могилєва, останнє питання до вас. Що робити, щоб молоді була цікава її власна історія? Ну, такий дуже важке питання. Мені здається, треба шукати способи популяризувати її так, щоб вона була зрозуміла та цікава. Наприклад, мені відразу згадується проект Eva Stories, який зробили в Інстаграмі і показали Холокост, наче в дівчини був свій Інстаграм, і вона вела його під час Холокосту. 2 мільйони підписників за 2 тижні. І вони змогли показати історію Холокосту тим, хто користується Інстаграмом. А це та аудиторія, яка нам потрібна. І мені здається, що це вже залежить від нашого креативу, як ми зможемо подати цю історію. Ну і, звісно, від свідомості. Як ми передамо наступним поколінням цю свідомість пам'яті. Тому що, я ще раз зазначу, це дуже важливо розуміти, що не можна відповісти на питання «хто я?», не розуміючи, хто були твої батьки, дідусі і так далі. І тому, якщо людина буде задавати собі таке питання, вона буде йти в коріння. І наша задача зробити так, щоб вона задавала собі це питання. І наша задача зробити так, щоб вона легко знаходила відповідь на це питання. І я думаю, це саме те, чим ми повинні займатися.
1994 рік, чоловік, якому 37 років, і який вміє мріяти, пише листа своєму синові з Донецька у Крим. Чоловік у лікарні, січені холодно, але він пише про те, що влітку вони разом поїдуть мандрувати по Криму. Чоловік військовий, скільки б він надобувався цього, його не перевозять до Криму, але він все одно знає, що він там буде жити. Він навіть купив будівельні матеріали, знайшов клаптик землі у Бахчисараї. І вже кілька років вони разом з дружиною креслять схеми будинку, який планують там побудувати. На жаль, цього не станеться. Не буде ані літньої прогулянки Кримом, ані будинку Бахчисарая. Залишиться ця історія, одна з крапель великої історії людських доль, крапля від моєї родини. З вами був Рустем Халілов, редактор Радіо Крим Реалії, і наші гості, яким я дякую, пане Вахтанг Кіпіані, пані Мавілія Халілов, пані Гульнара Бекірова на онлайн-зв'язку та пані Наджія Фімі, яку ми записали. Це була панель минулого заради майбутнього, як історії очевидців творять культуру пам'яті. Ви самі вирішуєте, пам'ятати чи ні, але від цього залежить від вашого рішення, чи наступні покоління будуть пам'ятати про вас.